Привіт, гарні люди, як справи? Сьогодні теж знову хмарі. Я зараз готую цзян дубу. Раніше хто в коментарі писав, як можливо смачно готувати дубу. Це соя, так? Майже як сир виглядає. Дуже популярні продукти в Кореї. Вранці, вдень, вночі, мовчали. Дуже корисно і дуже добре для здоров'я. Це соя. В Україні всі написано японською тофу, але з японською, корейською дубу. Окей. Але однакові вони. В Азії більше популярно їдять, ніж в Європі. Як готувати? Найлегший варіант сьогодні я покажу. Перші тут сковороди додати трошки більше олію і просто смажити. Дуже просто. О. Скільки розмірів, не так важливо. Який розмір вам подобається? Маленький, великий, або товстий, тоненький. Ну, буде якою формою, все нормально. Я просто великий люблю, тому так лежала. Так, просто смажити. Трошки. Так, о, маленький. Якщо щойно готували такі дубу, просто свіжі, так сирі, може їсти, але мені здається, для вас краще варити або смажити, і потім їсти краще, тому що, мабуть, ще не звикли, тому для здоров'я, я думаю, для вас готувати краще, варити водою, або просто, як зараз, олією смажити і їсти. Тоді смачніше, мабуть. Але справді, таке, щойно готували таке дубу, таке дуже приємний смак, такий м'який і такий теплий, дуже-дуже смачно. Взагалі, який смак тоді, ніхто не може точно сказати дубу, який смак має. Дуже простий свій смак, але дуже здоровий смак і корисний. Так. І бачите, так буде. Та-дам! Олією. Але в дитинстві я зовсім не їла дубу. Мама завжди казала, треба їсти, це дуже добре для здоров'я, але такий простий смак, так для дітей важко і не цікаво одно слово. Не солодкий, не солений, майже нема смаку, так? Тому було дуже важко, але зараз, мабуть, я вже доросла, тому дуже люблю зараз дубу готувати. Суп теж може готувати. Але це пізніше я покажу ще. Кімчі-джіге. Це корейський суп. Трошки інший тип, але там теж додати дубу, дуже смачно. Так. Дуже гарно, так? Правда? Якщо не любите олії, то ти просто на сковороді без олії можна смажити, теж можна їсти. Справді. Але коли трошки холодно або взимку, то ти олією смажити краще. Жир допоможе взимку. Так. О, майже вже готові. Так швидко, правда? Так. Далі. Як їсти, так? Сос потрібно. Бачите? Це
이제 소이브이 소스 스노우 소야 이 소이브이 소스 소이브이 소스 이 체르보니 페레츠 군죽튼의 올리야 이 젤레나 시불리아 이 젤레니 페레츠 이아 토탈라 이 라좀 트로스키 미샬 такий сос потрібно. Можна окремо їсти, теж можна, або додати на дубу прямо, теж можна. Зараз я покажу. Вже майже готові. Приклад. Такі. Дуб є. І тут додати сос і їсти. Просто так додати. Скільки хочете. Просто. І просто їсти. Смачно. Це дуже корисно. Просто без рису можна просто їсти. Або разом з рисом теж можна. Звичайно. І це перший варіант. Другий варіант. Як думаєте? Другий варіант просто тубу додати на тарілку. І кімчі. Сет. Кімчі всюди дуже пасує. Тубу і кімчі разом істі теж. Дуже смачно. Спробуйте, це дуже легко готувати. Майже нічого не робити, так? Додати олію і смажити дубу. Так? І чекати. Десь 5 хвилин все може їсти. Дуже, коли влітку, дуже холодну їжу часто їдять, правда? Тоді для шлунку не так добре. Тоді спробуйте теплу їжу, дову, дубу. Готувати. Добре. Смачного вам і гарного дня. Дякую. Квасимі та. Аня, ігесе йо.